Чуть не забув. Мене завжди запитують: Ростислав, а як написати книжку? Як підібрати теми, як підібрати заголовки до книги, як взагалі створити саму книгу, як цей процес формувати в одну купу, оскільки думки літають там, а книгу написати то хочеться? Як це все зробити? І знаєте, відповідав на це питання вже декілька разів і не одній людині, і аж тоді вони почали використовувати. Я хочу зняти це відео для того, щоб масштабно розповісти те, що допомагає мені написання нових книг і також написання моїх попередніх книг, як обережно ця книга може зробити вас багатшим, і Камасутра для інвестора. Що ж мені такого секретного, які мені ж таблетки допомогли їх написати? Все просто. Внутрішній запал. Просто береться книжка і по ній йде написання. Наприклад, ви маєте багато книг для зразку. Ось є вже великі автори, які написали вже масу книг. Подивіться, як зразок, як будували текст вони, який зміст будували вони, які глави вони використовували, що вони секретного такого додавали в книги, що привертало увагу всіх читачів. Спробуйте використати це, і ви побачите. Не обіцяю, що ви зробите це, тому що ви можете самі тільки це собі пообіцяти. Я кажу рекомендації, які допомогли мені практично. Ви просто подивіться цей план, випишіть собі структуру, напишіть собі приблизну тему, яку ви хочете висвітлити людям, тому що якщо ви хочете написати книгу, ви маєте щось корисне, ви маєте що дати людям. Я впевнений, що ви це дасте людям. Напишіть, зробіть її, розширте її між людьми, отримайте відгуки, фідбеки, давайте людям інформацію, як я говорив в попередніх відео своїх, від душі. В книгу просто пишіть книгу так, як ви це відчуваєте. Не так, як інші хочуть прочитати. А як ви це відчуваєте. Тому що якщо ви відчуєте це всередині, будете виливати цей текст, писати з ізюминками, з вашою харизмою, просто ви відчуєте, що інші люди, вони полюблять це. Тому що вони люблять такі яскраві, такі нестандартні книги, які ще й додатково, оскільки ви вкладаєте свою енергію, будуть отримувати цю енергію через книгу. Тут не варто нічого боятись. Ви просто візьміть по плану. Давайте порахуємо. Перше. Візьміть автора, який вже написав книгу. Візьміть його зміст, візьміть його вступ, подивіться, почитайте. Випишіть собі, як би ви хотіли. Що взяти з того чи з того. Візьміть декілька. Зі всіх виберіть собі одне, щось ідеальне, яке найбільше подобається. Складіть план. Перше, на що буде концентрація в книзі? Що ви хочете допомогти? Чим ви хочете допомогти людям? Що ви хочете висвітлити для людей взагалі? Якщо ви це напишете, тоді легко по пунктах будуть з'являтися автоматично вам теми. Не спішіть зразу виписувати всі теми, які ви хочете висвітлити, бо це буде, по-перше, морально важко і чи це вам буде внутрішньо подобатись, я не знаю. Тому що мені, коли я просто присідав і робив мозговий штурм, не сильно подобалась ця структура тема. Коли я подорожував, коли я їздив, наприклад, на тренування, на велосипеді, коли катався, якась тема так бамц і приходить. Вона прийде, ви просто собі зупиняєтесь, є зараз смартфони, ну або на листочку, записуєте собі цю тему і все. Цього достатньо. Приходите додому, розписуєте цю тему на деталі і робите перший розділ. Ви чуєте, що це буде класне написання. Ось, нічого секретного немає. Я думаю, що відповів я на ваші запитання. Якщо ви хочете написати книгу, ви її напишете. Якщо ви хочете, але не робите нічого для цього, ну, бажаю вам тоді все-таки взяти і зробити, і написати цю книгу, тому що я впевнений, ви в душі і зовні чудовий автор. Ви це проявите в собі, тому що кожен з нас індивідуальність і проявляє себе по-своєму. А люди люблять індивідуальних людей. Дякую, що ви дивились це відео. Бажаю вам гарного дня. Якщо вам сподобалось відео, буду вдячний за лайк. Діліться з друзями. Покажіть їм, що ви дивитесь справді корисні відео. Щасти, друже!